Кожен год напередодні Великдня у Иерусалиме у храме Труны Господней здійсняється цуд – сходження добродатного або святого огню. Гучним звоном з усіх церков світу обвішено «Христос у вас крос». Нема у християн больш важної урочистості і нема у земному житті більшої радості, чим радість у воскресіння Збавителя. Гэта і сапраўды свята святаў і урочистасць урочистасцяў. Вось гэты іерусалімскі агонь прыбыў і да нас. Яго прывезлі ўначы ў 2 гадзіны. Епіскап гомельскі жлобінскі Сцяфан велічна азарыў ім галоўны храм і людзей, якія прыйшлі далучыцца да святыні. І гэтая глыбіня пачуццяў проста фантастычная. Всім в этот момент просто пожелать, наверное, самого доброго на земле, всем крепкого здоровья, мира, любви, благополучия, стабильности. И, конечно, пусть их семьи, дети всегда будут с ними рядом, не забывают и о Господе, и о своих родителях, и о самом теплом, что только есть в мире. По традиції добродатний огонь з перезвоном відправився по 15 храмах і монастирах Гомеля. От ми ще прожили один год і опять сподобились цього чуда, от благодатного огня. Уже у 7-й раз гомельчане мають можливість почути наближення пересувної дзвониці у своєму районі. Нагадаємо, що набуття автодзвониці було примірковано до 20-ти Гомельської єпархії. З того часу раніця Світлого Христового Воскресіння означається святочним перезвоном. На протягу нескольких годин звонар розносить по Гомелі радісну вістку «Христос у воскрес». Ми приїхали к вам із братської Росії, із сусідньої з вами Клинцовської єпархії. От уже стало доброй традицией в сегодняшний пасхальный день в сопровождении наших прихожан приезжать к вам, Гомель, для того, чтобы взять благодатный огонь. Христос у воскрес, сыправды у воскрес. Гэтый великодный вокліч гучыць паўсюль. Людей объединяет триумфальная перемога життя. И знов, як и 2000 годов тому, сердце наполняется верой и надеей. У семьях пануют тепло и взаиморазумение. Сегодня в этот радостный пасхальный день позвольте поприветствовать вас словами вечной радости. Христос воскресе! Пожелать всем нам добра, мира, благополучия, счастья и любви. Любви во Христе, уважения друг к другу, заботы друг о друге. И чтобы Господь всегда был рядом с нами. Еще и еще раз от всей души сердечно приветствую вас и поздравляю с Пасхой Христовой. Христос воскресе, воистину воскресе Христос. Людмила Чернецкая, Ольга Коновалова, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель».